Нас очень беспокоит то, что рост, к сожалению, сахарным диабетом растет на всей планете, в Украине также. Но больше всего беспокоит, что сегодня мы отмечаем рост среди детей. Мы пригласили сегодня на нашу пресс-конференцию главного специалиста МОЗ Украины по эндокринологии Гучия Николая Васильевича, заслуженного врача Украины, доктора медицинских наук, профессора. Приступика Александра Максимовича, доцента кафедры эндокринологии Национального медицинского университета имени Богомольца, и который является также научным редактором журнала «Диабетик», Ласенко Наталья Григорьевна, вице-президент Международной диабетической ассоциации, председатель Киевского благотворительного фонда «Диабетик», Москалюк Анатолий Петрович, исполнительный директор Ассоциации средств массовой информации, который расскажет сегодня о том, что до Всемирного дня диабета с 10 октября по 10 ноября Международная диабетическая ассоциация решила провести конкурс среди средств массовой информации, который называется такая тема «Диабет. Проблема общечеловеческая». Сейчас я предоставлю слово Николаю Васильевичу, который скажет нам о общих цифрах, о статистике в Украине как взрослого населения, так и детей, почему мы обеспокоены и что, в принципе, как бы мы хотели, чтобы средства массовой информации подключились к нам вместе, потому что ассоциация проводит большую просветительскую работу. На всех материалах вы увидите вот такой голубой круг, это эмблема всего мирового сообщества, который объединился в борьбе с пандемией диабета. Я предоставляю слово Николаю Васильевичу. Дякую, добрий день. Проблема діабету є спільною. Спільною для державних органів влади, і для громадських організацій, і для тих, хто проводить соціальні проекти в Україні. Ми тут всі зібралися. І, звичайно, це проблема, перш за все, хворого. Якщо хворий не знає про цю хворобу, про цю недугу, то, звичайно, одній із ланок в цьому ланцюгу не може бути вирішена проблема. Тому оці соціальні ролики, які проходять по телебаченню, вони мають соціальні акції різні, вони мають надзвичайно велике значення, ми сьогодні про це будемо говорити. В Україні сьогодні 1 300 000 хворих на цукровий діабет. Це 2,9 від на 100 тисяч населення. За 10 років ця кількість збільшилася з 1,6 до 2,9 на 100 тисяч населення. Це означає, що все-таки виявляємість діабету є надзвичайно важливим в цій роботі. Турбує те, що кількість дітей з року в рік збільшується. Ви отримали ці матеріали, ви можете подивитися, що у нас 8148 дітей на цукровий діабет. І відмічено також те, що діабет молодіє. І якраз в цій допідлітковій групі кількість хворих на діабет збільшується, і особливо дітей до 6 років. Це означає, що ця проблема загальна, і вона стосується не тільки медицини. Вона стосується і харчування, вона стосується в школі і спортивних навантажень, і виховання правильного. Тобто це робота загальнолюдська. Тому діабет носить пандемічний характер по всій землі, і Україну він не обійшов стороною. Тому ці програми, які формуються в Україні, і на сьогодні закінчується програма по цукровому діабету у 2013 році, і громадські організації, провідні фахівці створили концепцію і затвердили концепцію по цукровому діабету на наступні роки. Зроблені прорахунки фінансові, які потрібно зробити для того, щоб забезпечити хворих з цукровим діабетом як ліками, так і тестуючими засобами. І вчора це розглядалося на підкомітеті Верховної Ради, питання забезпечення ліками
хворих на цукровий діабет. Це питання постійно, і я думаю, що ті люди, які сьогодні присутні, вони практично у всіх заходах беруть участь. Ми закінчуємо, напевно, сьогодні по протоколи по лікуванню діабету першого типу. В кінці року затвердили протоколи по лікуванню діабету другого типу. Тобто ми змінюються протоколи, змінюються підходи, але це медична складова. –